Я мишень сбил, походу. Вітаю, друзі, на стрільбищі. Знову ж таки я. І сьогодні на невеличкому огляді армійська версія Sigsauer P320. Страйкер, сталевий затвор, повністю полімерна, двохсторонній армійський. Патронна затримка. І важіль для розбірки. Ну, зроблений спеціальний заводський стіплінг, так званий стіплінг, для більш кращого хвату самої зброї. Знизу планочка Пікатіні для встановлення лазерних прицільних чи ліхтарика. До речі, рукавичка після стрільби з грота. Отак от триматись за цілку. Коротше кажучи, прицільні з третєвими марками. Що тут ще можна розказати? По спуску хіба що показати. Ресет. Ну такий невеличкий, приємний. Приємний спуск. Ну і спробуємо зараз трошки постріляти. Зараз хлопці відійдуть. Можна працювати? Так, я більше тут не потрібен. Все, працюємо. Магазин, до речі, тут на скільки? На 17 набоїв. Я не показав. Я не знаю, скільки тут набоїв. Неповний. Ну, півмагазину. Для спробувати вистачить, я думаю. Трошки викручує руку, але я мішень збив, походу. Так, давайте винесу. Скінчилось. Ну, приємно стріляти. Тобто спуск, можна сказати, прогнозований. Трохи, звичайно, кидає. Ну, це така властивість страйкерів, тому що легка рамка і важчий затвор, тому трохи кидає. Але повторимось. Чекайте, я що, навіть попав в цю вальфу? Ну, як мінімум один чи два рази попав, але не коли сплітував, але є. Ну, стріляти приємно. Я не даремно, коли мене питали, який я хочу пістолет, от такий мені хочеться, щоб в мене свій був, чесно кажучи. Хоча я більше люблю все-таки куркові, але для прихованого насіння, думаю, що страйкер більш правильний вибір. От. І, ну, і тому, що це не глок. Тому що якось у всіх якась там навколо глока аура і таке інше. Ні. Цей пістолет виграв у Глока армійську прийомку США, тому, я думаю, там не тільки корупційна складова, а все-таки люди знають, що вибирають. Тому я теж вибираю такий пістолет. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, приходьте до мене в телеграм-канал, телеграм-чат. Ну і всім щасливо. До нових зустрічей.